Hi, guys! I'm happy to welcome you on an Apple Tree Channel. Лесен 4 Plans for Summer. Grammar Сьогодні ми розбираємо з вами майбутній неозначений час. Темою сьогоднішнього заняття є Future Simple. Утворення та вживання майбутнього часу в англійській мові. Future Simple або майбутній простий час вказує на те, що якась певна дія буде відбуватися у майбутньому. Майбутній простий час в англійській мові утворюється за допомогою дієслова will з додаванням дієслова в інфінітиві, тобто в початковій формі. Раніше для першої особи однини та множини. тобто це для слів «I» та we використовували дієслово «shall», але зараз воно вважається застарілим та майже не використовується. А якщо і використовується, то лише у питаннях. Приклад утворення часу для стверджувального речення. Підмет, Потім у нас іде присудок, виражений допоміжним дієсловом will та дієсловом за змістом у першій формі. You will go to school. Ти підеш до школи. I'll post the letters tomorrow morning. Я відправлю листи завтра вранці. LL це скорочення від слова will. I'll «you'll» ми можемо вживати. У «future Simple, як і в інших часових формах, є свої допоміжні слова, які вказують, що дія відбуватиметься саме у майбутньому. Давай з тобою поглянемо на ці слова. Tomorrow завтра. Next week, next year, next summer, наступного дня року літа через 3-5-10 днів місяців. In three, five, ten days in, в даному випадку слово IN перекладається як через. IN 2018-2023. У 2018-2023 роках. Ну, 2018 вже у нас минув, тому можна. Сміливо, наприклад, змінити це на У 2022-му. Тобто 2022 рік для нас вже буде майбутнім часом. Ось як ми можемо показати майбутній час на нашому проміжку часовому. Минулий past. Ось у нас present, а ось future – майбутній. Тобто майбутнє все те, що йде ось далі на проміжку після Present. Заперечна форма. Для побудови заперечного речення також використовується наш will товариш, але з додаванням частки not. Скорочена форма виглядає так. won't. Will not разом записується як won't. І як це виглядає? Підмет, потім will not або won't, та діє слово в початковій формі. Наприклад, she will not go to work. Вона не піде на роботу. She won't go to work. Питальна форма. Для утворення питального речення у Future Simple використовують дієслово також will. З нього починається запитання, якщо не передбачено використання додаткового питання. У, як ти бачиш, вже стоїть у нас перед підметом у реченні, перед особою, а потім вже йде дієслово за змістом. Наприклад, will you sing tonight? Чи будеш ти співати сьогодні ввечері, і відповідь коротенька може бути Yes, I will. What will you do tomorrow morning? Чим ти будеш займатися завтра вранці? Це вже спеціальне питання, яке відп... потребує повного... повної відповіді. I will read tomorrow or I will study tomorrow. Коли ж у нас використовується future Simple для вираження майбутнього часу? По-перше, це є добровільний акт. Часто майбутній час простий час використовується при відповіді на якесь прохання. Про допомогу або коли ми самі просимо нам допомогти. Наприклад, He will send you the information. Він надішле тобі інформацію. Також future Simple виражає обіцянки в майбутньому. Вживання Will передбачає, що людина обіцяє виконати якусь дію в майбутньому. Такі речення зазвичай починаються зі слова I promise, she promises. She promises she won't tell them about that situation. Вона обіцяє, що не розкаже їм про ту ситуацію. Отже, такі речення зазвичай, в таких реченнях, там, де у нас обіцянки, починаються з виразу «promise». I promise, you promise, she promises. Миттєва реакція на дію. Спонтанно прийняте рішення. У цьому випадку майбутній простий час використовується як відповідь на чиєсь прохання або коли треба відреагувати на певну дію. Will they help me? Вони мені допоможуть? Yes, they will. Так, допоможуть. Або, наприклад, What a nice dress! Яка ж гарна сукня. I'll buy it. Я її придбаю. Спонтанно прийняте рішення. Тільки побачили сукню і одразу вирішили її придбати. А тепер на закріплення Давай з тобою виконаємо вправу 1 на сторінці 227. Постав дієслова слова у правильні форми майбутнього часу. A years from now holidays will be different. За сотню років канікули будуть іншими. Додаємо will до слова be. Most people will have very busy lives, and they will not have time to go on a real holiday. Більшість людей будуть мати дуже зайняті життя свої, і у них не буде часу, аби поїхати на справжній відпочинок. There will be special computers in every home. У кожному будинку будуть особливі комп'ютери. You will use these computers to go on a virtual holidays. Ви будете використовувати ці комп'ютери, аби поїхати на віртуальні канікули, на віртуальний відпочинок. All you will need is buttons. Усе, що вам необхідно буде, це натискати кнопки. The computer will do the rest. Комп'ютер виконає усю останню роботу. So easy, так легко. You will not spend a lot of money, you will not need a passport, and you will not get a sunburn. Ви не будете витрачати багато грошей, вам не потрібен буде паспорт, і ви не отримуєте сонячного опіку. Вправа друга. Look and say as in the example. Work in a group of three. Поглянь та скажи, як у прикладі. In one hundred years children will drive cars to school. За сотню років діти будуть їздити машинами до школи. Ти можеш або погодитися, або спростувати це твердження. Yes, they will, I think they will. Так, вони будуть це робити. Або no, they won't, I don't think they will. Я не гадаю, що вони будуть це робити. Ось наші твердження. Наприклад, in one hundred years every school child will study five foreign languages. О, хтось з вас можливо погодитися з цим твердженням. Yes, uh, they will, I think they will. Або хтось простує no, they won't, I don't think they will. Або, наприклад, in 100 years all people will live in cities. За сотню років усі люди будуть жити у великих містах. Yes, they will. I think they will. No, they won't. I don't think they will. Таким чином, зроби ще. Три ситуації. People will be able to spend their holidays on the moon. Люди зможуть проводити свої свята або відпочинок на місяці. People won't be ill, люди не будуть хворіти. Any person will be able to live 100 years. Через 100 років ми будемо доживати до 100 років. Спростуй або погодься з цим твердженням, як це ми робили декілька хвилин раніше. А ми переходимо до вправи 3. У вправі 3 ми будемо з вами порівнювати дві форми для вираження майбутнього часу це Future Simple та вираз going to. Давай знову з тобою повернемося до нашої віртуальної дошки. Отже, will чи be going to, коли ж нам вживати якийсь цих виразів. Познайомимося ближче з be going To. Be going to do перекладається, як збиратися щось зробити в майбутньому. Де слово бі змінюється в залежності від особи. На М для I, як у present simple, так? IS для he, she, H, та R для we, they. Ну, і, звичайно, для не, не, не Вистачає нам ще одного слова. Давай ми його зараз з тобою одразу і допишемо. Та для you. Наприклад. I'm going to do something, я збираюся щось зробити. She's going to call you. Вона збирається тобі зателефонувати. They're going to play football, вони збираються пограти у футбол. А тепер використання. Ми використовуємо be going to перше. Коли вже вирішили щось зробити. Тобто, якщо у Future simple це дія спонтанна якась, то у be going to то це вже виважене рішення. Наприклад, I'm going to repair it tomorrow. Ми також використовуємо «be going to, коли є ще ситуації, що має відбутися у майбутньому, особливо у найближчому, і співрозмовник у цьому впевненим. Наприклад, look at those black clouds. Поглянь на ті чорні хмари. It is going to rain», Буде дощ. Тобто, ми справді бачимо, що явно щось відбувається, що збирається вже дощик накрапати. А тепер давайте прочитаємо вправу третю та порівняємо. Отже, Will. It's hot in here. I'll open the window. Тут спекотно я відкрию вікно. От це раптово вирішення ситуації, те, про що ми говорили. I'll do my morning exercises every day on holiday. Це обіцянка. Я обіцяю, що я буду виконувати ранкову гімнастику кожного дня на канікулах. Та передбачення, тобто це наше або передбачення, або наша суб'єктивна якась думка. In 100 years people will go to the moon on holidays. Але це передбачення нічим не підкріплене абсолютно. Це наші висновки. Going to на противагу до, до Future Simple для вираження майбутнього часу використовується, коли ми маємо попередній намір. Why have you bought so many vegetables? Чому ти купив стільки овочів? Because I'm going to make a salad. Тому що я маю намір зробити салат. Намір якийсь. I have put my PT suit on because I'm going to do my exercises. І, звичайно, намір I'm going to buy a new computer in next months. Я збираюсь придбати новий комп'ютер у наступному місяці. Вправа 4. Make sentences about your future holidays. Використовуй «going to» або «not going to або not going to. Я збираю щось робити або я не збираюся щось робити. Ну, наприклад, go on a trip. Поїхати у подорож. I'm going to go on a trip. Go fishing. Чи збираюся ти рибалити? I'm going to go fishing. Eat local dishes. Їсти місцеву їжу. I'm not going, наприклад, я не збираюся. I'm not going to eat local dishes. Go swimming. Займатися плаванням. I'm not going to go swimming. Buy souvenirs. Купляти сувеніри. I'm going або I'm not going to buy souvenirs. Take photos. Ну, звичайно, коли ми їдемо на канікули, ми фотографуємося. Отже, I'm going to take photos. Я збираюсь маю намір фотографувати. Права п'ята також усна. Read and say as in the example. Прочитайте, скажи, як у прикладі. I'll make some meal. Я приготую щось. No, I'm not going to make meals today. Не сьогодні я не готувати. I'll bring glasses. Я принесу склянки. No, I'm not going to bring glasses. I'll make a cake. No, I'm not going to make a cake. Покті торт. I'm going to go shop. I'll go shopping. Я піду за покупками. No, I'm not going to go shopping. I'll change the sun. No, I'm not going to change the sun. I'll put up a tent. Поставлю палатку. No, I'm not going to put up a tent. I'll make fire. Я розведу вогнище. No, I'm not going to make fire. Отже, ми в одному реченні вживаємо future, simple для вираження майбутнього часу. А у другому реченні ми вживаємо be going to. Конструкцію, яка передає намір виконання якоїсь дії завчасно сплановану дію. Права шоста, необхідно поставити питання, вживаючи спеціальні слова Who, what, why, when Так, перше. I'm going to train hard every day. Я збираюсь тренуватися кожного дня. Who is going to train hard every day? Друге, Tom will travel around the world when he is growing up. Том подорожуватиме світом, коли він підросте. When will Tom travel around the world? Коли він буде подорожувати? We'll play football and uh they'll enjoy watching us. Ми будемо грати у футбол, а вони будуть нами насолоджуватися, так, з погляданням нас. Who will enjoy watching us? Linda is going to buy a new car. Лінда збирається придбати нову машину. What is Linda going to buy? Що вона збирається придбати? He's going to write a story about his dad. Він збирається написати історію про свого татка. Who is going? To write a story about his dad, або what story is he going to write? I'm going to study hard and enter a good college. Я збираюсь ретельно навчатися та вступити в гарний коледж. Why is she going to study hard? Чому вона збирається навчатися посилено? Та добре. I'll do my best at college. Я буду навчатися гарно в коледжі. Who will do best at college? I'm going to become a doctor. Я збираюсь стати лікарем. Why are you going to become a doctor? I shall help sick people. What people will you help? Яким людям ти будеш допомагати, коли ти станеш лікарем? І останнє завдання: choose going to or shell to complete the text. Ми говорили, що слово shell у сучасній англійській мові вже замінили на will давно, і в принципі ми інколи пишемо I'll – скорочену форму. Не shell, ні will, а просто I'll. Давай розбиратися, яку ж форму будемо зараз використовувати. I know well what I'm going to be when I grow up. Я знаю добре, ким я буду, коли я виросту. I want to teach English, so I'll be an English teacher. Я э, хочу навчати англійської мови, тому я хочу стати вчителем англійської мови. I like to read and I like spending time with children. І люблю читати та проводити час з дітьми. After primary school, після початкової школи I'm going to go to grammar school. Після початкової школи я збираюся йти до середньої школи. I'll study English language and literature. Я буду вивчати англійську мову та літературу. I'm going to read a lot, write interesting stories, and I'm go uh, and uh I'll work with children when I grow up. I think, я гадаю. Якщо у нас I think, то отже ми будемо використовувати will. I think I'll be a good English teacher. Я гадаю, що я буду гарним вчителем англійської мови. Yes. I'll do my best to become an English teacher. Я зроблю все, що від мене залежить, аби стати гарним вчителем англійської мови. That's all for today. Thank you for your attention. Сьогодні на уроці ми розглянули дуже корисний матеріал і використання майбутнього часу в англійській мові. Goodbye. See you next time.